Ні, це для перший рік. Для медсестринського факультету, так. Ну, тобто це, і для медсестринського факультету, і для медичних училищ. Так, так, так. Це називається підручник для медичних вузів першої і другої акредитації. Першого, другого рівня. Рівня акредитації, так. Mm-hmm. А третього, четвертого, то на базі цього буде розширено, углублено так, як треба. Це так я показували, так? Так. Тобто, так. Що 20 авторів було, тепер буде два. А тепер буде два. Два автори. І я хочу цю роботу закінчити за рік. Ну, крім того, ще я дещо хочу дописати. Угу. Отак почав там підручник цей вже для медичних вузів. Ну, вклинилось, дуже захотів лекцію про цю саму алкогольну ембріопатію, алкогольний синдром плода. А то завтра, може, мені дуже захочеться цикл лекцій по фармакогенетиці написати. Я відкладаю все. От. Ну, до кінця не закінчу, а буду знову щось продовжувати. Так. Микола Петрович, так. Ви прожили таке велике і цікаве життя. Скажіть, будь ласка, ви щаслива людина? Дуже, дуже. Я дуже щасливий, тому що в мене є своє поняття про щастя. От. Я собі вважаю, що щастя – це почуття твоєї корисності людям. Сім'ї, знайомим, любимим, студентам, народу, в кінці кінців, почуття корисності. У мене таке почуття. Так. А що потрібно людині для щастя, багато чи мало? Ну, взагалі-то дуже багато, щоб це почуття вже так стало, здійснилося, от, окрепло. Це великий труд. Це великий труд. І невідомо, коли це вже таке, такий стан появиться у людини. Щастя це поки не дається, його треба впіймати. Так, треба впіймати в праці. А кажуть, що в житті кожної людини є білі і чорні смуги. Білі і чорні смуги. Знаєте, я в цьому плані не дуже багато і думав про це, але вважаю, що білі смуги – це коли все йде окей, все хорошо, так, заплановано, і воно все йде так нормально, робота. Но факт такий, що нерідко і появляються неприємності. Інколи не по твоїй вині, інколи спровоковані, інколи вони дуже довго тягнуться. І треба в кінці кінців один 7 разів відмірити, один раз відрізати, відкинути і спокійно працювати. Жалко часу, часу жалко. Але дивлячись на вас, можна сказати, що в вашому житті білих смуг було набагато більше, ніж? Ну, безумовно багато. Ну і то, що були чорні смуги, жалко втраченого часу. Нехай вони були коротші, длінніші, але все рівно жалко часу. От такий я скупий на час. Ви так добре використовуєте з користю свій час. Ви, мабуть, мали в житті багато перемог. Яка найбільша перемога вашого життя? Ну, ви знаєте, що сказати так, якась одна перемога, оце трудно. Це і, скажімо, те, що дожив як активний учасник війни, це дуже-дуже важливо. А скажіть, будь ласка, а тут вже в Тернополі, в академії, перший аспірант, який вийшов з кафедри фармакології, серед всіх кафедр, він був аспірантом перший. Це Алла Миколаївна Олійник. Ви знаєте, це дуже велика перемога. І не дивлячись на це, що багато років замовчувались, хто був перший аспірантом. Ну, він таки був, і нам це дуже приємно. І ми тепер знаємо, хто це. Так. Тепер я дуже багато працював над монографіями. І мені дуже приємно, скажімо, що третя і четверта монографія по фармакогенетиці у світі була тут, на цій кафедрі, виконана і опублікована. Ну, а скажімо, ще найбільш важка форма алкогольної ембріопатії – це алкогольний синдром плоду.
Це ж теж було тут зроблено. Це була перша в Радянському Союзі. І зрозуміло, на Україні монографія в цьому плані. Так що в мене дуже багато таких було приємних подій в житті. І сказати щось одне найбільш важливе, теж не можна сказати. А внуки в мене? Ну, діти є діти. А внуки – ото діти. Розумієте? Я з великою до них повагою, з любов'ю відношусь. Це теж дуже важливо, що вони в мене є. Так, це також приємно. Так що так, дуже багато таких речей, про які можна нагадувати кожен час. І ночі інколи не спати, мріяти. І інколи сидіти, скажімо, в кінотеатрі і ловити себе на таких моментах, коли екран десь зникає, а в тебе якась появляється якась думка цікава. Це все дуже цікаво, на мій погляд. Ви зрозуміло, що ви ще любите мріяти, так? Так, безумовно. І ви ще зараз маєте мрії? Безумовно, безумовно. Яка ваша зараз найбільша мрія? Найбільша мрія – це створити підручник для вузів. Його на українській мові по фармакології. Його за часи України нашої, після 17-го року, на українській мові підручника не було. Був єдиний, який був випущений у 80-му році групою авторів, фармакологів, кількості 20, і то на російській мові. На українській ще не було. І я хочу вспіти ще такий підручник написати. І щоб це не було багато авторів, щоб було нас два тут на кафедрі. Я вважаю, що гурьбою серйозні наукові труди не створюються, включає і підручники. Я дуже хочу підручник для медичних вузів написати. Причому написати хороший. Я впевнений, що він буде хороший. Тому що я буду старатися. На різні варіанти підручника мені часу не хватає. Но один я повинен зробити хорошо. Хай би це здійснилося. Дякую. Ви зустрічалися в житті з різними людьми. Їх було дуже багато. Дуже багато. А скажіть, будь ласка, що ви найбільше цінуєте в людях? Вірність. Вірність. У мене всі друзі, фармакологи бувшого Радянського Союзу, це мої друзі. І тут дуже легко визначити, чому так. Тому що я завжди був відзивчивий до других. На любі просьби я завжди був готовий допомогти. Ну, якщо мені треба, в мене великий вибір було таких можливостей. У мене дуже багато друзів. Правду кажу колишній прислів'я, що не варто мати 100 тоді рублів, а краще мати 100 друзів. Навіть і 1000 баксів – це не в порівнянні з тим, з вірністю людей, з якими я спілкувався. А чого ви тоді не можете пробачити людині? Не можу пробачити зраду. Я був на фронті, я був в різній обстановці, я бачив, як люди зраджують країну, своїх колег, своїх бійців. З тих пір я не можу винести зраду і нікому не прощаю. І це всі знають. Микола Петровичу, і на завершення. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите справжнього лікаря, випускника нашого вузу? Нашого вузу, випускника. Бачите, я вважаю, що спеціальність лікаря – це особливо. Це спеціальність науковця. Йому потрібно науково проаналізувати стан хворого, вияти найбільш важкі можливі наслідки. І аналізуючи, таким чином отримати можливості, щоб активно допомогти хворому. Так що я вважаю, що отакий науковий такий хист лікаря, помножений на любов до своєї спеціальності, до хворого, це те, що нам дуже потрібно. Я вважаю, наприклад, що зараз треба докорінно змінити відношення до лікування як такого. Я вважаю, що теперішня концепція
фармакотерапії є кожному хворому індивідуальну, високоефективну і безпечну програму лікування. А вона повинна виходити із аналізу стану хворого, з прогнозу на майбутнє, з науково обґрунтованого підбору лікарських препаратів у відповідності до стану і так званого етіопатогенезу. Тільки в таких умовах, враховуючи всі ці положення, можна дійсно створювати такі програми. Так, як в житті ніколи не було двох одинакових людей, здорових, так і хворих одинакових не може бути. Так і не може бути стандартна програма. Я категорично проти всяких стандартів. Хоча інколи на наукових з'їздах, конференціях, аналізі успішності студентів, кажуть, що студенти, випускники не твердо знають стандартне лікування. Стандартне лікування – це вчорашнє, це позавчорашнє, це вже в історії день. Будемо сподіватися, що наші випускники будуть саме такими, нестандартними. Стараюсь. І от, скажімо, цю книжку, яку я написав по фармакотерапії невідкладних станів, це книжка, яка мала вже декілька варіантів. І цей варіант якраз, на мій погляд, найбільш удачний, тому що ця книга вчить, як створювати такі програми? Програми сьогодення, програми найближчого майбутнього. Дякую. Прошу.